Відкрий Луць. Дуже творча книга про надзвичайне місто. Авторка Кароліна Колодзей. Сто років тому в Лодзі з її димарями фабрик було більше, ніж квіть в садочку у мами. Десятиліттями символом Лодзя були високі червоні димарі та величезні фабричні вежі. Саме тому Жюліан Тові, відомий польський поет, назвав своє рідне місто Комінногород, тобто містом димарів. Небагато з них збереглося до наших днів. Більшість фабрик і промислових будівель в Лодзі побудовані червоної цегли. Вони виглядають так, ніби були створені з паралелепіпедів різних розмірів і дуже нагадують середньовічні замки. Подивися на фотографії замку Мальборку або Гневі та порівняй її з фабрикою короля Шайблера. Вони дуже схожі, чи не так? Але не всі фабрики в Лодзі червоні. Одна з найвідоміших має білий колір, оскільки її обштукатурили. Йдеться про білу фабрику, яку створив Людвік Гейєр, яка більше схожа на дворянську резиденцію, ніж на текстильну фабрику. У 19 столітті біла фабрика вважалася зразковим підприємництвом. Тут були присутні всі етапи текстильного виробництва. Прядильний, ткацький, друкарський, фарбувальний та оздоблювальний цехи. Неважко здогадатися, що робилося в кожному з них. Петриковська 282 – це дуже важлива адреса. Адже саме тут, у 1839 році, була введена в експлуатацію перша в Лодзі парова машина. Розпочатий таким чином процес механізації, тобто перехід від виробництва лодських рук до машинного виробництва, провів до розквіту міста за дуже короткий час. Приклад Гейєра наслідували інші виробники. Найбільшим і одним із найзаслуженіших промисловців в місті був король Шайблер, власник величезних територій, розташованих неподалік від парку Грудліска. Він починав з ткацької фабрики на площі Перемоги, а згодом створив унікальний фабричний комплекс «Ксенжемлин». Цікаво, що до складу комплексу входили не лише будівлі, необхідні для переробки бавовни, а й ряд допоміжних будівель. Будинки для робітників, магазин, школа, лікарня, пожежна частина і навіть власна залізнична колія, палац і величезна віла з прекрасним садом. Цей район справедливо назвали «місто в місті». Стань маленьким дослідником Лодзі. Якщо хочеш побачити, який довгий шлях мала поконати бавовна до того, як з неї виготовили тканину, відшукай будинок за адресою Петриковська 137-139 і стань перед палацом Юліуса Кіндермана. На самому верху фасаду знайдеш цікаву мозаїку з 1909 року. Найкраще її можна розгледіти з іншого боку вулиці. Ця мозаїка складається з півмільйона кольорових і позолочених квадратних скляних плиток, які разом створюють картину торгівлі бавовною. Легко знайдеш тут купців і моряків, які привозили сировину до Європи. Ця декорація підказує нам, чим займався власник палацу Юліус Кіндерман. Володів фабрикою бавовняних виробів. На сусідній ділянці у 2010 році збудовано будівлю суду. Її зовнішній вигляд і оздоблення нагадує палац промисловця. На самому верху передньої стіни є розпис, що відсилає нас до знаменитої мозаїки. Картина показує процес виробництва тканини на текстильних фабриках. Книгу читала Мелішкевич Тамара. Та також посилання на PDF-варіант книжки ви знайдете за посиланням нижче. В книжці ви зможете знайти чудові роздруківки та ігри для дітей, які допоможуть їм дізнатись місто краще.